На Бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито змогли просунутися на північному фланзі міста Фортеці. Наразі бої тривають на північний захід від Бахмута в районі Богданівки, а також поблизу Кліщівки та Андріївки. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника прагне за будь-яку ціну відновити положення західніше та південно-західніше міста. З цією метою воно додатково вело у бій по напрямку на село Іванівське підрозділи 11-ї окремої десантно-штурмової бригади, а також діяло північніше Богданівки додаткові підрозділи 200-ї окремої мотострілецької бригади. За інформацією Машовця, впродовж двох минулих діб противнику нібито вдалося захопити один зводний опорний пункт та витіснити наші передові підрозділи принаймні з трьох позицій. В свою чергу північніше та східніше Кліщівки та східніше Андріївки противник очевидно повністю задіяв у атакуючих діях майже всі підрозділи 72-ї окремої мотострілецької бригади. Однак на цих ділянках добитися успіху не спромігся. Навпаки, північніше Кліщіївки був вимушений відійти з однієї з передових позицій. Машовець підсумував, що бої на цьому напрямку носять вкрай жорсткий та впертий характер. Обидві сторони постійно атакують та контратакують одна одну, а ситуація дуже динамічно змінюється. Далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито незначно просунулись на північний схід від Куп'янська. Втім, ці інформації не підтверджували Генштабі ЗСУ. Там повідомили, що сили оборони відбили 28 атак противника поблизу Білогорівки, східніше Тернів, Спірного, Синьківки, східніше Петропавлівки та Іванівки. Наразі окупанти намагаються наступати практично по всьому фронту на сході. Верхня точка – район Куп'янська. Штурмові роти постійно атакують біля Синьківки, точаться бої в районі Першотравневого, Іванівки та Лиману Першого. Тут позиції часто переходять із рук до рук. Ціль противника – блокувати Куп'янськ та вийти на східний берег річки Оскіл, захопивши частину втрачених восени 2022 року територій. З даними Костянтина Машовця, на Куп'янському напрямку, очевидно, командування противника шукає нетривіальні шляхи продовження свого наступу на Куп'янськ, яке поки не приносить йому особливих дивідендів. Зокрема, за певною інформацією, воно розпочало досить активно проводити підготовку до форсування річки Оскіл по напрямку селищ Тополі Кам'янка підрозділами 344-го мотострілецького полку територіальних військ. В рамках цього процесу розпорядження командування цього полку були передані підрозділи 30-го інженерно-саперного полку та 45-го окремого інженерно-саперного батальйону. Окрім того, очевидно, командування противника планує здійснювати форсування річки Оскіл та захоплення відповідного плацдарму на її правому березі в районі села Кам'янка під прикриттям вогню важких вогнеметних систем типу ТОС-1 на Сонцепьок. Фіксується переміщення в цей район принаймні три таких установки. Окрім цього, передові підрозділи 25-ї окремої мотострілецької бригади противника продовжили свої спроби обійти Синьківку зі сходу. В цьому їм надавали допомогу підрозділи 15-го мотострілецького полку та 1-ї танкової армії. Серія атак силами декількох штурмових груп поки закінчилась для них безрезультатно. Однак північніше села з боку Лиману Першого передовим підрозділом тієї ж 25-ї окремої мотострілецької бригади вдалося нібито витіснити воїнів ЗСУ з однієї позиції. І на цьому черговий етап наступу на Куп'янськ з півночі завершився. На Лиманському напрямку росіяни намагаються витіснити сили оборони за річку Чорний Жеребець, а також і Серебрянського лісництва. Наступ по лінії Житлівка-Терни вдається стримувати, тому ворог переміщує резерв з російської території. І от російське командування кидає на штурми бойові тактичні групи, які мають лише половину необхідної бронетехніки і артилерії. Завдяки цьому, скільки б живої сили не мобілізували б росіяни, втрати під час атак будуть значними. Про це написав військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Він пояснив, що повністю укомплектована російська батальйонно-тактична група повинна мати певну кількість бронетехніки та артилерії у розрахунку на чисельність особового складу. Зокрема, на 800 осіб має бути 11 танків, 33 бойових броньованих машини, 12 гармат, 12 РСЗВ, 6 мінометів, 3 системи ППО та 3 пристрої РЕБ. Для того, аби зрозуміти недокомплектованість у військах РФ, потрібно порівняти загальну кількість російського війська, яке перебуває на території України, загальною кількістю техніки. За словами Коваленка, виходячи з цього, окупанти мають лише половину від необхідного. Оглядач підкреслив, що подібна нестача бронетехніки призводить до значних втрат живої сили. І от для утримання переваги на полі бою ЗСУ треба близько 200 тисяч артснарядів на місяць. Про таке написало Міністерство оборони Естонії. У відомстві нагадали, що з обіцяного мільйона європейські партнери надіслали українській армії 300 тисяч артилерійських снарядів. Крім того, США відправили понад 2 мільйона 155-мм боєприпасів, на додачу до мільйона снарядів інших калібрів. За оцінками Естонії, річна потреба в артилерійських боєприпасах України сягає майже 2,5 мільйони на рік.
Але така кількість спустошить усі європейські і американські запаси загалом лише протягом 2024 року. Ну от окрім нестачі снарядів, західні артустановки почали масово виходити з ладу під час боїв на півдні та сході України. От про це вже написав військовий оглядач німецького видання Bild Юліан Рібка. Він зазначив, що поспілкувався з неназваними особами в українському війську, які розповіли йому, що більшість переданих гармат вже не працюють. Він пояснив, що можливою причиною є те, що західні гаубиці створювались для короткочасної війни, тому через тривале використання на полі бою в Україні вони мається. Найчастіше вихід з ладу стається через безперервний вогонь. Також оглядач відзначив, як ЗСУ обходять проблему. Зокрема, почали масово використовувати дрони камікадзе. Втім, у наявності лише чверть від необхідної кількості. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.